У них на двох тисячі кілометрів шляхами України та Європи, сотні знайомств та безмежна любов до пригод. А, ми доїхали до Норвегію! Знайомтесь, Сергій та Юля – мандрівники та велоактивісти із Хмельницького. Історія нашого знайомства як в казці, коли принцеса з балкона виглядає з вікна і принц під'їжджає на коні до неї. От настав один в один. Щоправда, замість коня у Сергія був велосипед. Не їздила на велосипеді, мабуть, там з дитинства ще, що колись навчилася. І коли ми познайомилися, перший рік Сергій поїхав на місяць, здається, на 40 днів в велоподорож. Ну, після того я зрозуміла, що не хочу його так надовго більше відпускати. Сергію та Юлі вдалося поєднати усі свої життєві цілі та вподобання: громадську активність, розвиток зеленого туризму та шалене захоплення веломандрами. Звання найгарнішого дня переходить з вчорашнього на сьогоднішній. Сьогодні просто космос. Минулого літа ці двоє відчайдухів вирушили у грандіозну подорож. Назвали її «80 днів за сонцем», бо саме стільки знадобилось Сергію та Юлі, аби проїхати 20 європейських країн на двох велосипедах та сонячною панелю на причепі. Так пара подолала близько 7 тисяч кілометрів. Така вона Данія. Сам Сергій свого часу об'їздив Європу вздовж і поперек, з кожної мандрівки привозив із собою не лише враження, але й досвід, який захотів втілити в Україні на рідному Поділлі. Саме він був одним із ініціаторів розвитку велоінфраструктури у Хмельницькому. Я фактично зараз на роботу в центрі міста з дому їду виключно велодоріжкою. Я навіть не вірю, що вау, нарешті та Європа та велосипедна вже, ну, принаймні частково в нас є. Зараз Юля та Сергій розвивають зелений туризм у області. У нас така дещо проблема з інфраструктурою, з якимось таким маркетингом цих місць, з зрозумілим таким туристичним продуктом. В результаті наших поїздок не обмежилися лише створенням фотоальбомів Фейсбуку, а вирішили цей досвід якось практично застосувати, щоб в Україні була користь. Тож активісти проводять навчання в громадах та пояснюють, як організовувати велоструктуру на місцях. Зараз все в їхніх руках, не треба чекати, там, коли хтось зверху скаже щось робити, а треба їх на це надихати. Сергій та Юля кажуть, не перестають дивуватись, бо щоразу знаходять місця, про які раніше навіть не здогадувались. Ми наносимо це все на мапу, на кожній карті у нас є QR-коди. Ми вважаємо, що наявність хорошого зеленого маршруту, опрацьованого, вона дуже підтягує місцеву економіку. А подорожі на велосипеді не проміняють ні на що, бо це ідеальний спосіб зануритись в життя, заїхати в найвіддаленіші містечка та села, пізнати культуру і зрозуміти місцевих жителів. Сергій та Юля вірять, в майбутньому реалізують не один корисний проєкт, бо їх головний життєвий принцип – не боятись мріяти глобально. Супер наша, звісно, мрія, дуже далека, це навколосвітня подорож на велосипеді.